Октябрина Федорівна Ковальова – видатний історик-краєзнавець. Її внесок у вивчення рідного краю неоцінений, а особистий фонд в Державному архіві Миколаївської області є одним з найбільш наповнених. За словами директора архіву Лариси Левченко, Октябрина Федорівна займається тими темами, які не вивчають інші історики. Мене лично восхищает то, что начиная от исследования каких-то революционных движений на Николаевщине и заканчивая там Пушкинским клубом, то есть это самые разные темы, Пражским полком, вот, но восхищают меня ее совершенно недавние исследования, эти книги, которые она выпустила. Это исследование истории Бугагардовской Паланки, истории казачества на Николаевщине, ну да, территории уже современной, да, Николаевщины. Это те темы, которыми наши историки практически не занимаются. За словами Лариси Левченко, більшість істориків вивчають історію Миколаєва, починаючи з кінця 18 та 19 століття. Октябрина Федорівна ж йде у зворотню сторону і у своїх роботах зазирає у 17 та 16 століття. Нові совершенно неісследовані сторінки. Ми заглядуємо в прошле гораздо глубже, ніж ми привикли це робити. Мы привыкли, что вот история Николаева и Николаевщины, да, она начинается где-то в конце 18 века. Вот с этого момента. Октябрина Федоровна нам говорит нет, утверждает и показывает глубже, дальше можно заглянуть. Для мене було великою честю познайомитись з Октябриною Федорівною особисто. Відома людина, авторитетна у світі історії дослідниця, в житті виявилась зовсім скромною жінкою. Вона скромно говорить про себе і прагне побільше розказати про свого чоловіка – Григорія Дмитровича Ковальова, також історика-вченого. За словами Октябрини Федорівни, саме він наштовхнув її перейти від роботи з філології та фольклору до вивчення історії рідного краю Миколаївщини. Краєвед, він був великолепний, він знав, ну, все периоды истории нашего края, вот. Причем очень многие, вот же опять, еще в 60-е годы, когда это все было закрыто, история Украины замалчивалась, он тогда, вот эти военные поселения, период военных поселений, Бугское казачество, революционные всякие периоды и все события. Ця жінка і сьогодні веде активний спосіб життя. Вона продовжує писати нові наукові роботи, працювати над поглибленим вивченням історії рідного краю, як самостійно, так і в парі з іншими науковцями, їздити теренами Миколаївщини. Зараз я займаюся, я чумацькими шляхами займаюся. Це вже, як знаєте, ну не скажу, що це лебединая пісня моя. Ні, я ще повна всяких мыслей и идей, и у меня еще есть идеи. Мы там пишем одну работу втроем, даже четвертая еще есть, коллективная такая работа. Мы еще не знаем, как она будет называться, но это наша история. Донька Світлана також пішла по стопах своїх батьків і, як і всі у цій талановитій родині, досягла значних успіхів на ниві історії. Лише керунок в неї дещо інше – історія права. Світлана підкреслює, що батьки в однаковій мірі вплинули на її становлення як історика. Наверне, оба і, ну, в общем-то, наверное, не так прямое влияние, вот такое, знаете, как вот талдыча, да, вот делай-делай. Наверное, общая атмосфера. Скорее вот так вот в доме. Так что деваться было некуда. О Грушевском, о Баркасе я от него узнала, о том, что такие были. И прочла эти книги, именно потому что папа их покупал, переписывал, опять же говорю. Вот так вот, да. Так что, ну, наверное, во многом повлияло и это, и то, что разговаривали мы часто вот на такие темы. У него свое видение было истории, свое видение очень своеобразное. Я имею в виду, в каком отношении своеобразно, оно расходилось с официальной точкой зрения, скажем так. Вот, но то, о чем сейчас вот, мы узнали и о чем сейчас говорят, он все это дело чувствовал, видел, понимал. Цей випуск рубрики «Вперед у минуле» особливий тим, що ми брали інтерв'ю безпосередньо в тієї особи, про яку прагнемо розповісти. Октябрина Федорівна дуже цікава та особлива. Її роботи, мабуть, стануть у пригоді ще не одному поколінню майбутніх істориків-краєзнавців.
а життєві поради – сучасній молоді. Щоб не забували отців своїх, щоб пам'ятали, не забували історію, взагалі не теряли історичну пам'ять, тому що без пам'ятства – це страшне зло. Это люди, которыми можно манипулировать как угодно. Люди без памяти исторической. Понимаете? Люди, которые не знают, кто мы, что мы, что за нами там. Вот. Ими можно как угодно манипулировать. Вот. Поэтому вот такое. Пусть они будут активными. И потом они просто пусть будут патриотами, то есть гражданами.